Хмельничанка Юзефа Борисівна у чистий четвер прибирає обійстя. Все прибрато, вже паска напечена, дід з бабою покупані. Візиту надзвичайників і журналістів жінка не чекала, однак зацікавлено слухає настанови про те, як безпечно зустріти Великдень. Пенсіонерка каже, справа це корисна. Святкування великодніх свят, тримайте особливу обережність під час перебування в церкві, свічки, відкритий вогонь, спалювання сміття, також на кладовищах поминальна субота йде, щоб ви спалювали сміття і було акуратно все, щоб не було ніяких наслідків, тому що від пожеж багато гине людей і великий збиток де як природі, так і державі. Тримайте, будь ласка. Треба, щоб люди зараз вже були трохи сознательні. Сознательні, що можна, а що не можна. О, ну, звісно, і напевно, що і треба, бо такі старі, як я з дідом, то вже й склероз, треба нагадувати. Андріївський собор, що в мікрорайоні Дубове, на Великдень перетворюється на Мекку для вірян. Сюди звідусіль з'їжджається люд, аби освятити символічні смаколики. За 2 години, що триває ритуал, тут використовують близько 30 відер освяченої води. Починаємо від світофора, від Копріна, закінчуємо Толбухіна вулицею. Це по 2 сторони, і кругом храму 3-4-5 рядів стоять, тобто людей дуже і дуже багато. Священнослужителі переконують, дбають не тільки про душевний спокій вірян, а й про їхню безпеку. У храмі знаходяться вогнегасники на краї, як то кажуть, такої, не дай Бог, небезпеки. Ну і, звичайно, всі виходи у нас звільнені. Правила, яких слід дотримуватися, прості, утім, ігнорування їх може призвести до біди, наголошують надзвичайники. Коли людина приходить свічкою до церкви, вона повинна слідкувати за тим, щоб вогонь не попав на речі, на свій одяг, на оточуючих близько, тому що вони швидко спалахує. Треба, щоб були відстані якісь елементарні. Сантиметрів 30. Норми такої немає, як на жаль, але ця людина бачить на свій розсуд, щоб близько не притулялися, не капав віск гарячий, тому що він також може призвести до виникнення пожежі. В основному, щоб не залишати, не притуляти близько до якихось пластмасових виробів, до горючого матеріалу, щоб вогонь не доставало. За останні 3 роки в області храми горіли 3 рази. Серед причин – несправне пічне опалення і електропроводка. На щастя, обійшлося без нещасних випадків, однак будівлі зазнали суттєвих пошкоджень. Юлія Стафурова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.